Щоб створити максимально наближений до епохи костюм, зазвичай реконструктори обирають або опис в літературі, або археологічну знахідку, або цілий комплекс, або збережений, наприклад, стрій. Але найчастіше це буває для реконструкторів 19-18 століть. Або приклад образотворчого мистецтва тих часів. І саме цей останній спосіб обирають реконструктори середньовіччя. Я найбільше люблю період нашої історії, коли українські землі входили в склад ВКЛ. І, зокрема, кінець 14 століття, початок 15 століття. Українських та литовських пам'яток кінця 14 століття залишились одиниці. І ті, які залишились, вони, на жаль, малоінформативні. Це зазвичай або ікони, які несуть дуже сакральний характер, або схематичні і доволі такі примітивні і теж малоінформативні буквиці зі стародавніх літописів. Тому для відтворення костюмів цієї доби, а саме кінця 14-го, початку 15 століття ВКЛ, нам доводиться вивчати західноєвропейські пам'ятки, і, зокрема, образотворчого мистецтва. І от саме там їх дуже багато. Поліхромні, монохромні і з різноманітними візерунками. До повномасштабного вторгнення у нас з чоловіком була можливість подорожувати. І ми любили подорожувати саме Італією. Тому що в Італії зберіглося дуже багато фресок саме побутового характеру. Тобто не релігійного, а світського. І це саме іде мова про середньовічні фрески якраз 14-15 мого улюбленого періоду. І цінність цих фресок не тільки тому, що це середньовіччя, а ще тому, що на культуру Північної Італії великий вплив мала Візантія в 13-му, десь початку 14 століття. І саме Візантія посідала велике сильне місце в культурному та політичному житті до монгольської Русі і пізніше ВКЛ. Хоча, звичайно, в 14 столітті цей вплив вже сильно ослаб, тим не менш, певні традиції зберігалися доволі довго. Отже, подорожуючи Італією, ми натрапили на замок Ронколо або Рункельштайн, який знаходиться в живописних південних Альпах провінції Больцано в північній Італії. І це був замок, який я полюбила з першого погляду. Він доволі компактний, невеличкий, але зберігся доволі добре, як для середньовічного замку. Починали будувати його ще в 13 столітті, звісно, потім добудовували, розбудовували. І от в 1385 році його придбали брати Вінтлери. Вони були незнатного походження, але дуже багатими, тобто середньовічними новорішами. І вони максимально намагалися підкреслити свій аристократичний статус, тож запросили чеського художника для того, щоб він зробив мальовничі розписи по стінах всередині його замку. Найбільш цінними фресками якраз були ті, які намальовані в 1388 до 1410, якраз той період, який мене цікавить найбільше. І от саме ці фрески несуть дуже цінний характер, тому що вони відображають світську тематику різних побутових аспектів. І тому за допомогою них можна досліджувати костюми середньовіччя, тому що вони відображали саме наймодніші тенденції різних регіонів Європи кінця 14-го, початку 15-го століття. І от одна з моїх найулюбленіших фресок – це фреска з купальні зі східної стіни, яку назвали «Дама з короною». І от саме сукню з цієї фрески я б хотіла відтворити. Зрозуміло, що знайти таку саму тканину з таким самим візерунком – це доволі важко. Тож я вирішила зробити її власноруч, методом штампування. І одразу виникає питання, наскільки цей метод відповідає заданому періоду і регіону. А тут не можу не згадати унікальний зразок штампованих тканин 10-11 століття, які були знайдені на території Русі.
всі. Два з них були знайдені в кінці 19 століття навколо Чернігова, і один фрагмент з Києва, який штампований чорною фарбою по шовку світлого кольору. Також зберіглися фрагменти принтованих тканин 13-14 століття саме з Німеччини. А з Німеччиною литовська знать була доволі серйозно пов'язана політичними відносинами. Ми достеменно не знаємо, чи використовували в середньовіччі подібні штамповані тканини саме для одягу, проте в своїй книжці живописець Чініно Чініні, який написав свою книгу про мистецтво або трактат про живопис, в 173 главі він дуже доволі детально описує, яким методом штампувати, по яких тканинах. А він згадує про нанесення фарби на різні тканини, на тафту, на оксамит, на вовну в тому числі. Тож він описує, що саме такі штамповані тканини могли бути хорошими для дитячого одягу, або для одягу саме хлопчиків, або для якихось церковних покривал і церковної утварі. Отже, у мене є декілька джерел про те, що такі тканини були, що їх могли використовувати для одягу. Тож, я замовила штамп і можна приступати до процесу. Totus floreo, iam amore virginali totus verdeo.